Недавно у нас вчора була поїздка в Ашан. Їхали і виконували завдання, і вдавали свої страхи. Також заробляли кадемики. Я вчора заробила цілих 7 кадемиків. Також ці кадемики ми обміняли на різні подарунки в Ашані. Навіть можна було обміняти м'яч, але він був доволі дорогий за 30 кадемиків. Боюся щось попитати. Думаю, що про мене щось погане подумають. Аня, скільки було тривога? На 9. На 9, а зараз? На 12. Я подавала деякі свої страхи. Було складно говорити по банану, і там питалися людей, як заїхати до Ашану. Потім ми пішли на піцу, і потім ми ще поїли морозиво, тому було дуже круто. Іра підходила до дядька, він зробив помилку, і Іра це помітила. Я так зробила помилку, але я його не хотіла. Що це для тебе означає, якщо він зробив помилку? Що всі люди помиляються. І що це нормально. А покажи. А ти візьми в руки. Витягни. Візьми в руки. Вона в серветці. Витягни серветку. Ну хіба ми вже вилізли, але в серветці мало б бути. Давай, я... Можеш просто почати? За лапку її взяти. Ні. Ти велика молодець, ти подолаєш свій страх. Не бійся, витягни серветку. Ти чуєш крило там? А чого? Чого мені на руку? Та не роби так, бо зараз впаде і розіб'ється. Давай я тако, якщо вона впаде... Та там дракон. А скажи, на початку, коли ти дивилася, ти боялася? Так. На скільки? На 10. Так було страшно. На 10. На 10. Зараз як? Я поставила одиничку на мій залежиш. Але якщо б їх випустили, або дали нам в руки. Це було б дуже. Все, я б дуже боялася, бо стекло, напевно. Виступає тріо Аматорів. Правда, правда. Я така, отак от прям закривалася, значить, то я її не знаю.